Тернополянка Каміла Берецька прийшла до пункту тестування з мамою. Розповідає, готувалась до ЗНО майже рік. Вступати планує в Тернопільський виш. Я займалася сама, десь, напевно, вже влітку починала проходити деякі тести, також дивилася різні відео, ну і взагалі намагалася якнайбільше практикуватися на різних сайтах і тому подібному. Ще одна учасниця тестування з географії – тернополянка Валентина Шульгай. Дівчина каже, хоче навчатися на маркетолога в Києві. Готувалася приблизно рік з репетитором. В мене дуже класний репетитор, то я дуже довольна, що сподіваюся на хороші бали. Оскільки всякі пробні тести робила добре, то, можливо, десь під 190. Тернополянин Денис Окушко виходить за годину до завершення тестування. Каже, вступатиме у медичний університет. Географію складав як додатковий предмет. Насправді, завдання були зовсім не складні. Я до географії практично не готувався, але навіть мені завдання були не складними. Відповідальний за ЗНО в області Юрій Шенюк розповів, понад 2000 зареєстрованих учасників на тест не прийшли. Це пояснюється в першу чергу тим, що в нас є нормативні документи, які звільняють дітей від державної підсумкової атестації, а географія була одним із тих переліку предметів, які обиралися четвертим предметом. І оскільки діти звільнені від державної підсумкової атестації, то їм вже потреби здавати цей предмет не було. Єдине, що складали географію тільки ті, хто власне буде вступати до закладів вищої освіти за, в тому числі, результатом з географії. Юрій Шенюк каже, результати всіх тестувань основної сесії мають оприлюднити до 26 червня. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.